У Чернігові відбувся турнір з бодібілдингу та атлетизму «Гран-прі». Учасники з різних регіонів України та гості з Великої Британії, вже неодноразові чемпіони, потрапили на змагання за індивідуальними запрошеннями. У категорії фітнес-бікіні наше місто представляла Ілона Козлова. Волнение, конечно, на любом случае присутствует, как и у любой участницы. Но мне кажется, на самом деле главное собраться, выйти на сцену, показать то, что ты до этого планировал, соответственно, и красиво улыбаться, и при этом должно быть все в порядке внутри и с внутренним состоянием, потому что волнение очень сильно влияет, как ты покажешь себя на сцене. Поэтому мой совет девушкам не волноваться, вдохнуть поглубже, и все будет в порядке. Мама Ілони розповідає, що підтримує свою доньку у будь-якому прагненні, адже для неї це так важливо. Підтримую всецело, тому що вона з дитинства, саме дитинство займалася спортом. Це її хобі і увлечення, можливо, переросте і настоящий спорт. Змагання проходили у 4 категоріях. Серед дівчат – бікіні або фізик-модель та спорт-модель. А серед чоловіків – бодібілдинг та фізик-модель, або, як їх називають в народі, шортники. Взагалі, чемпіонат у нас відкритий. 90% у нас українців, але, наприклад, перший раз ми от запросили вже іноземного гостя з Великобританії, який виступав у шортниках. От, і, в принципі, ми плануємо, щоб запрошувати з-за кордону інших учасників. Ми на це розраховуємо. Накачані м'язи у бронзовій засмазі та досконалі форми. Національні абсолютні чемпіони, чемпіони та чемпіонки Європи і світу. На турнірі з бодібілдингу та атлетизму визначали найрельєфніших спортсменів. Спасибо, направо. Мне давно предлагали тренера, у которых я занималась просто в клубе, что давай попробуем. Мне как-то, вроде в ней не нужно было. А потом вот у меня появился мой тренер, и как-то он меня втянул в это больше и больше, и больше начало получаться. Вот, и пошли в соревновательный спорт. Понравилось. Это затягивает, могу сказать. То есть держать себя в форме, то есть режим. Питание тоже специфичное. У меня две девочки, поэтому я тоже для них служу примером. Для спортсменки це лише перший сезон, та вже досить плідний. Срібло на Кубку України, бронза на харківських змаганнях. Ми ж дівчатки, нам потрібні волоси, макіяж, ногті, все знаємо, уходи всякі, помимо питання. Ну, прежде всего, все одно це питання, щоб виглядати добре. І фізичні нагрузки правильні. Все, красота у всіх своя. Все одно нужен сценический мейкап. Хтось робить сам, хтось при допомозі візажиста, різні бувають обстоятельства. Вимоги категорії спортмодель, у якій виступає дівчина, досить суворі. Та головне – правильні пропорції тіла, розповідає її тренер. Дівчина повинна бути і мишечною, і в той же час і небольших розмірів, тому що тут приветствується і сухость, і пропорції. Тобто не треба там больших плеч, спини, але при цьому хороші круглі форми. Сухость определенная, то есть должна быть прожата, сепарация мышц должны выделяться. То есть, ну и соотношение верха и низа должно быть правильным. Подивитися на богатирів та спокусливих красунь зібралося чимало навіть не простих любителів, а професіоналів цього виду спорту. Ми за спорт, ми працюємо для зрителів, для спортсменів, для простих людей. Хочемо чомусь навчити вже в силу свого досвіду молоде покоління і знайомимо з новими зірками, так же, як і з вже полюбившимися звісними спортсменами простого обывателя. Как-то так. Ну а сьогодні дуже великий праздник спорту. Я думаю, ви самі будете свідчителями. Сьогодні зібрався самий топ, скажімо так, бомонд нашого українського бодібілдинга і фітнес-бікіні в славному місті Чернігові. Турнір відбувся за підтримки чернігівського міського голови Владислава Атрошенка та народного депутата України Максима Микитася. Атлети продемонстрували, яких надзвичайних результатів досягли під час наполегливих тренувань. Здесь собрали самые сильные, самые лучшие. Это турнир про турнир, тут и профессионалы.
То есть категория очень сильная, очень плотная. Все готовы на 100%. Это круто, короче говоря, поучаствовать в таком уровне турнира. Наверное, не видеть никого около себя, не видеть соперников, а видеть просто и материализировать, визуализировать, что вот золото висит у тебя на шее. Це, мабуть, найкраще і найбільш ярке, що може заряджати перед сценою. Справжньою родзинкою змагань став показовий виступ відомої чернігівки, чемпіонки світу з бодібілдингу Ірини Козлової. В домашньому матчі 16-го туру чемпіонату України легенда ШВСМ програла з розгромним рахунком 0-7 «Житлобуд-2». Перший м'яч у ворота чернігівок відправила Яна Калініна всього лише на першій хвилині зустрічі. Наступні 68 хвилин жодна з команд не могла успішно завершити атаку, але в другій половині другого тайму «Житлобуд-2» зумів 6 разів обіграти захист і воротаря легенди. 19 травня відбувся 17-й тур чемпіонату України, який став для легенди успішним. У грі з єдністю дівчата вийшли переможцями з рахунком 2-0. Зараз легенда ШВСМ посідає третю сходинку турнірної таблиці. Десна завоювала бронзові нагороди чемпіонату першої ліги. У вирішальному матчі наші футболісти впевнено перемогли «Геліос» з рахунком 5-0. Голи забили Філіпов, Фаворов та Безбородько. Повболівати за чернігівську «Десну» на стадіоні імені Гагаріна зібралося майже 4,5 тисячі глядачів. Але почивати на лаврах ще рано. Вже в середу на «Десну» чекає гра в Кропивницькому в рамках плей-офф за право участі в УПЛ. А 27 травня – матч-відповідь на стадіоні у Чернігові, повідомляють у прес-службі футбольного клубу «Десна». У Чернігові вже п'ятий рік поспіль збираються грації на всеукраїнський турнір з художньої гімнастики «Перлина Полісся». Є категорії «Лайт», це починаючі гімнастки, є найдосвідченіші гімнастки, є призери чемпіонатів України і різних міжнародних турнірів. І буде визначатися наш турнір «Перлинка Полісся» у кожній категорії, буде визначатися найкраща гімнастка і нагороджуватися спеціальним призом. Близько 300 учасниць 20 регіонів України два дні поспіль виступали у 6 різних категоріях – без предмету, з обручем, скакалкою, м'ячем, булавами та стрічкою. Кожну гімнастку приїхали підтримати рідні. Мама Кароліни розповідає, що головне – вірити у свою дівчинку, а все інше вона обов'язково зробить сама. Главное поддерживать и верить в своего ребенка. А все они уже научились до соревнований. Поэтому то, что может, то и покажет. Главное спокойствие и не переживать. Я настроена и я уверена, что я все сделаю. Виступ Поліни був одним із перших, та незважаючи на труднощі, дівчина продовжує йти до своєї мрії, адже мама завжди її підтримає. Ну так, трудно, но так. Должна бути завжди підтримка батьків, це дуже важливо, як матеріальна, так і моральна. Катерина Серебрянська, Анна Бессонова, Ганна Різаддінова. Наших українських художніх гімнасток знають в усьому світі. Але вони не одразу стали відомими. Все починалося саме на ось таких змаганнях. Учасниці змагань розповідають, що люблять свій спорт за витонченість та граційність. І жодні труднощі їх не лякають на шляху до такої бажаної перемоги. Я займаюся 6 років художньою гімнастикою. Мені дуже подобається займатися. Ми їздимо часто на соревновання в різні міста, виступаємо, займаємо і хороші, і погані місця. Головне не перемога, а участь. Я влюбилась в гімнастику, ми їздимо по містам. Выступаю. Мне очень нравится гимнастика, потому что это очень грациозный, пластичный спорт. Самое сложное для меня на восходе была колбаса, но сейчас я ее одолела и у меня все получилось.
Художня гімнастика – один із найжіночніших видів спорту, у якому за неймовірною витонченістю, легкістю та грацією замасковані місяці важких тренувань. Але кожна спортсменка любить свій вид спорту, живе від тренування до тренування та вірить, що саме їй посміхнеться фортуна. Ну, щоб показати свій рівень. Щоб показати, як ми виступаємо, як ми робимо, як взагалі ми тренуємося. Спортсменка Аксінія вже 5 років займається художньою гімнастикою. У мене сестра займається художньою гімнастикою. У неї на визначних соревнованнях тільки перші місця, і вона подивилася на її тренування і сказала, що я теж хочу, і пішла на художню гімнастику. Дівчатка схвильовані перед виступами, а батьки переживають за своїх грацій. Свято краси триває. Приємно і одновременно складно. Ну, радість, переживання батьків, дитини цього стоїть. Їх вибір. Їм подобається. Наша справа – допомогти. Одна із найдосвідченіших чернігівських художніх гімнасток Анастасія Ревун розповіла про свої мрії та плани на майбутнє. Самое большое достижение – это то, что я попала в сборную Украины по художественной гимнастике. Сейчас я нахожусь в резерве, но моя цель – это попасть в основной состав первой команды. И ну, сейчас, на данный момент, мое самое большое достижение – это второе место на чемпионате Украины в групповых упражнениях. Гимнастикой я занимаюсь официально с 3 лет. Уже довольно довго. Ну, вообще я в залі нахожусь з одної неділі своєго рождення, тому що моя мама тренер, і я цим дуже горжусь. Дівчина впевнена, ніколи не можна зупинятися, і будь-яка мрія обов'язково стане реальністю. Саме складне – це преодолеть себе, кожен день приходити і просто заставляти себе щось робити. Але коли ти вже чогось добився, ти розумієш, що все це преодолимо, і потрібно просто йти вперед і не зупинятися. Традиційний турнір проходить за підтримки голови Чернігівської облдержадміністрації Валерія Куліча та міського голови Владислава Атрошенка.